Оновлення програмного забезпечення сортувальника банкнот на Nacash 952A. Для цього нам знадобиться USB-флешка. Ми на неї вже завантажили файл з прошивкою. Для початку вимикаємо машинку та вставляємо флешку в верхній USB-роз'єм та вмикаємо машинку. Вона автоматично почне процес завантаження прошивки. Це займе декілька хвилин. Процес буде показуватись на екрані. Після завершення з'явиться на екрані повідомлення, що треба вимкнути машинку та забрати USB-флешку. Вимикаємо, забираємо та тестуємо. Все добре.